Лікар-анестезіолог, який багато років працював у Харкові у центрі онкології, а нині є частиною нового кардіоторакального відділення у Рівненській обласній клінічній лікарні. Герой першого проєкту «Новатори та мотиватори» – Володимир Магера. Сьогодні операція у нас з аортокоронарного шунтування, пацієнт з ішемічною хворобою серця, все під контролем, все добре. Володимир Магера – лікар-анестезіолог Рівненської обласної клінічної лікарні. Про себе каже, головне завдання – звільнити пацієнта від болю. Вона от схожа на фотографію анестезіолога. Анестезіолог іде, от веде пацієнта тим шляхом, котрим він має пройти. Є ситуації, коли неможливо вплинути на стан здоров'я, тоді допомагають лікарі. Якщо терапевтичні методи неефективні, застосовують оперативне втручання. І тут велике значення має не тільки висока кваліфікація хірурга, а й анестезіолога. Хворим починаємо займатися задовго до хірургічного втручання, ми його готуємо до того втручання. Володимиру Магері 47 років, вже більше 20 у медицині. Народився і виріс на Сумщині у місті Охтирка. З дитинства мріяв бути лікарем. Коли ти лікуєш людей, ти йому допомагаєш. Такий був юнацький максималізм. Хотілося допомагати людям. Почав йти до своєї мети. Спершу університет у Сумах, далі інтернатура у Харкові. Обрав професію лікаря-анестезіолога. Всі бажають бути хірургами або обрати якусь хірургічну спеціальність, але це не всім вдається на розподіленні. Я так собі вирішив, що можна обрати анестезіологію, а потім буде перейти на ту на хірургічну спеціальність. Але закінчивши інтернатуру, я зрозумів, що анестезіологія – це моє. 14 років працював в Інституті загальної невідкладної хірургії у Харкові. Там захистив кандидатську дисертацію. Разом з колегами їздив у різні країни, де оперували дітей з вродженими вадами серця. В арабських країнах там, ну, вони такі досить запущені дітки. Вони мають ще супутні патології. Там було трішки тяжче. Чим відрізнялася система сама, що як і американська, вона працює все або нічого. Якщо чогось не вистачає в роботі, то тоді вся система перестає працювати. Тобто для того, щоб ти приїхав і працював, у тебе має бути все. А далі робота у Харківському обласному центрі онкології. Володимир Магера був завідувачем анестезіології та інтенсивної терапії. Саме у цьому медичному закладі його застала велика війна. На початок війни там було досить багато пацієнтів, і у нас були навіть заплановані операції. Перший день війни ми займалися тим, що виписували пацієнтів, ті, котрі можна виписати, перевозили реанімацію на перший поверх, переводили їх в більш безпечні місця, повідмінялися, звісно, планові операції. І у нас на початок березня вже нікого там не було. Володимир та ще кілька лікарів спершу переїхали до Львова, а потім у Рівне. Тут, в обласній клінічній лікарні, вдалося втілити у життя свою мрію. Давно вели розмови про те, що непогано б мати якесь відділення, в якому могли б оперувати пухлини серця, пухлини легень. Це досить складні хворі, для котрих, ну, у всьому світі є кардіоторакальне відділення. В Рівне приїхав торакальний хірург Кобзів Олег Ігорович Єрган, і тут почав працювати в торакальному відділенні. Не залишали бажання, думку реалізувати її. І саме під час зустрічі з адміністрацією лікарні обласної їм сподобалась наша пропозиція. Ми переїхали до міста Рівне і започаткували тут цей центр. Таким чином у Рівненській обласній клінічній лікарні відкрили перший в Україні центр кардіоторакальної хірургії. У медичному закладі працюють серцево-судинні та торакальні хірурги, щоб разом оперувати серце та легені. Команда створена з усіх фахівців, які працювали в Харкові, і також фахівці, які працювали в Рівному. Тобто ми поєднали ці два колективи. От, і наразі плідно співпрацюємо. Ми почали робити операції на відкритому серці
почали використовувати апарат штучного кровообігу, який в нас стояв раніше і не був у використанні, із-за того, що відсутні були спеціалісти для проведення цих надскладних, я рахую, операцій. Одним із таких фахівців, який до нас приїхав, це був Мегера Володимир Євгенович. Він є анестезіологом, реаніматологом. На сьогоднішній день його така родзинка – це те, що він надає анестезіологічну і реанімаційну допомогу для пацієнтів саме з кардіохірургічною патологією, а це пацієнти, які потребують зупинки серця і проведення паралельно штучного кровообігу. Тому надскладні задачі перед ними стоять, і ми на сьогоднішній день за допомогою цих фахівців їх реалізували. У вересні минулого року у центрі провели першу операцію на серці. У пацієнта діагностували ішемічну хворобу. Необхідне було оперативне втручання. Під час операції на 4 години зупинили серце. Для медиків дана операція була викликом. Він мав релігійні такі певні вподобання, йому не можна було переливати препарати крові. То операція була успішна, і він нам намагався донести, чому він відмовився від препаратів крові. Тобто у нас післяопераційний період пройшов в дискусіях. За рік у центрі провели десятки операцій. Володимир каже, анестезіолог – це перш за все лікар, який відповідає за підготовку пацієнта до знеболення. Я спеціалізуюсь на складних пацієнтах, тобто які мають складну супутню патологію і котрим треба втручання, якесь велике оперативне втручання на одному чи декількох органів. Зазвичай такі пацієнти мають супутню патологію, тому їх треба підготувати. Я пацієнтам розповідаю наступним чином, що нам треба готуватися як до Олімпійських ігор, як до марафонського забігу, тому ми будемо з вами готуватися. Там будете ходити, стільки-то шагів в день робити. Під час операції вводить лікарські препарати, підключає хворого до апарату штучного дихання, контролює стан пацієнта і всі показники. Особливої відповідальності вимагає післяопераційний період. Анестезіолог контролює, як до пацієнта поступово повертається свідомість і чутливість. Надія Ростиславовна, як тут у нас все йде? Ви їли сьогодні? Ні. От бачите, добре. Пригадує, у його медичній практиці були різні випадки. З однією пацієнткою співали, аби розробити легені після операції. Фото жінки досі є у телефоні. Ми тут місяць з нею займалися, і вона нам співала. Я от думав, як їй краще зробити післяопераційний період, у неї легені трішки страждали, і вона нам розповіла, що вона любить співати. І от ми з нею разом співали, для того, щоб вона розробляла свої легені. У Рівненській обласній лікарні Володимир працює вже більше року, почув багато хороших слів від пацієнтів, стоваришувався із рівненськими колегами. У вересні місяці поїхав я на Харківщину в відпустку, повертаюся. Старша сестра кличе, каже: Володимир Євгенович, ви були вже в ординаторській? Кажу, ще не встиг, ходімо. Заходимо, тут такий сюрприз, фотографії. Оце от наша команда в операційній. Олег Ігорович, наш завідувач, це на курсах по невідкладному ехо. Це наше життя. Хотіли зробити сюрприз, і він дійсно вдався. Лікар часто буває на Харківщині, але нині живе у Рівному. Каже, обласні центри різняться, але прикрашають їх люди – українці. Я виріс у маленькому місті, і для мене Рівне жити тут нормально. Володимир любить свою роботу, не на мить, не шкодує, що став лікарем. Каже, професія дуже відповідальна, потребує витримки, комунікабельності, підвищеної уваги і вміння швидко реагувати на стресові ситуації. Інколи не завадить і пожартувати. Досить багато анекдотів про анестезіологів. Один із них полягає в тому, що ніхто їх не любить, але якщо щось трапляється, то завжди їх кличуть. Поганого настрою не може бути на роботі, а я його лишаю вдома. Має бажання постійно вчитися і освоювати нові методики. Мріє, аби закінчилася війна, і поїхати на відпочинок у гори. Це рятує від вигорання і допомагає перезавантажитись. Своєю власною перемогою вважає чітко налагоджений процес від моменту поступлення пацієнта і до виписки.